Петр Іванович, що нового в природно-заповідному фонді Полтавщини? Не зможу вас у черговий раз облажити добрими розмовами. Знову урагани і землетрясення в Діканьки. Ну там настільки ситуація низька, не тільки до природно-заповідного фонду, а й міжлюдська. Що я вам давайте так кілька постулатів скажу, тому що зв'язано з органами самоврядування. Значить, волею судьби там головою став торговець стройматеріалами напротив ради раніше, магазинчики, пан Муха. І от пан Муха по заказу одного із сільгоспвиробників, содержателя найбільших в Диканці мисливських угідь, надумав оправдати, ну я думаю, що добре до себе розположення. Давай унічтожать парк. Регіональний ландшафтний парк Диканський. Поскольку це одиниця, та, яка може знищити і тільки по директиві і по согласуванню з погодження міністра охорони навколишнього середовища, ті методи, которыми вони пользуються на сейчас, это ужас один. Я удивляюсь, по Полтаві бігає муха. Ось пішли до Біленького. Я ще думаю, чого він вас туди зове? Ну, посадових осіб, з управління, з департаменту. Чого він вас туди зове? Він голова районної ради, зове вас в кабінет до голови обласної ради. Я нічого не можу зрозуміти. Ось пішли, треба поговорити. І що вони роблять? Вони вирішили вбити цей парк, тому що не змогли знищити його шляхом всяких інсинуацій. Інсинуації полягають ось в чому. Іде сесія, і муха оця кричить: я не платитиму зарплати парку. На якому основанні? Він що, не в государстві живе? Він що, до сих пор шпагльовкою торгує в своїх магазинах чи що? Як це не платити зарплату? Керівник не платить зарплату, він сідав в тюрму в Україні, взагалі так, щоб він знав. От не платитиму і все. Зараз на об'єднані громади, на оці всі реформи, зараз казна у них як ніколи розширена, це хорошо, є гроші, все. Всю життя, скільки существує парк, гроші були на ті 5 чоловік роботників. А тут вдруг при мусі вони закінчилися. Вони вдруг закінчилися, раптом. Ви розумієте, що робиться? І не вистачає цих грошей, чи немає їх, чи може хто вкрав, чи може хто пропив. І тепер рождається в кулуарах питання на екологічній комісії обласної ради, яке звучить наступним образом. Перепочинить парк Диканської районної ради, з їхнього балансу передати на обласну раду. Я говорю, як ви собі це представляєте? Голова комісії екологічної звертається до директора департаменту екології: підготуйте які-небудь документи, обоснування. Ну там, слава Богу, понатикали якихось кведов, я про них, як сказав в інтерв'ю, вони їх убрали. І от сьогодні 3 число, завтра День Незалежності Сполучених Штатів, 4 число іюля, 4 липня. От сьогодні підписують, клерки бігають, останні підписи ставлять на проєкті рішення, яке може буде розглядатися і попаде у зал. Про що воно каже? Про те, що дискримінаційну дію робить обласна рада по заказу Мухи і вище нього стоящого по проплаті всіх цих услуг. Значить, вони вбивають, іде сесія, моргає усім. Голосуйте. Якогось отщепенця приглашає кудись, каже, який ганяв всю життя з Польщі якісь автобуси. І той встає і каже: от якби не оцей директор парку, так парк був би гарний. Що він в них розуміє в тих парках, я навіть діву даюся. Сесія таки не підтримала. Сесія сказала: ні, гроші треба платити. Формування таке є, значить гроші платимо. Хто за те, що гроші платить? Подимаються руки, і коли у них руки подимаються градусом на 45 чи на 90, вже залишилась там єрунда до 180,
Муха кричить на весь зал, голова ради кричить, плюючи в лицо всім подряд і на регламент, і на все. До березня! Тобто, і написали в протоколі, що всі проголосували тільки до березня. А це питання навіть не обсуждалось ніким і ніде. Навіть не обговорювалося. Тепер люди, ті, які роботники парка з апреля не отримують зарплату, з квітня місяця зарплату не отримують. Значить, Муха тільки за квітень більше 50 тисяч отримав. Вони говорять, ну ти взагалі ти не чоловік, ти ж нахал. Яка ж ти посадова особа, ти нахалюга, ми ж тобі дітей приведемо. Не знаю, то люди голосували. І оце під отитою егідою, там де не кожен депутат навіть обласної ради, вони отримують за день той перелік, що вони повинні розглянути. Там ніхто його повністю не може вивити. Оце хочуть отак пропихнути і знищить этот парк. Для чого воно робиться, я вам розкажу. Виходить Муха на комісії і каже: оце хай би охотники стріляли, для чого нам ті парки? Став поддубний голова чи директор департаменту, каже: ви що, ви так далекі від природоохоронних діл? Як це так стріляють везде? Це ж природно-заповідний фонд. Вот. А коли доходить все це діло до біленького, до голови обласної ради, то воно закінчується ось чим. Це чистіша дискримінація. Беріть тоді на баланс ради, будь-який парк може сказати, що беріть і нас. Беріть усіх. У вас немає, у вас є вакцини, у вас немає поганих дорог, у вас нічого не горить, у вас нічого не взривається, у вас все в повному порядку, беріть і нас на обласний бюджет. Та що це таке? Ну хто це не може того заказчика Мухиного і саму цю Муху взагалі привести до порядку? Ну скажіть, по якій схемі цього не можна зробити? Чи він вже просипає дорогу всім, вже трава не росте, тепер буду йти отут в магазин або куди-небудь мимо, я живу рядом, і буду дивитися, чи хоч трава тут росте, тому що ну, не зароста сюди. І звиняти ці заохочення, і витворяють чудеса такі, що це ну, просто, я не знаю, як їх можна було б охарактеризувати. А так. В чому же його особий інтерес? Ну, його особий інтерес, власний його інтерес. Один його заступник бігав, не скривав, що мені подоляка купив карабін на різняк. Отак це називається, по-хуторянськи. Один бігав хвастався, я говорю, так об этом, ну, як мінімум, молчати, що ж ти відкриваєш такі всі діла. Вот. А второй тихенький такий, вроді трохи класом вище торгаш. І цей мовчить. Але він же шкиває туди, і вони здіваються, оце вони збираються, і здіваються над жінками. А в обоснованні в Полтавську обласну раду вони дали бумагу, де назвали її зібранням. Один із депутатів каже, я і ще два. Ми заходили туди, подивились і питаємо, а чого ви зібрались тут? Та там Муха щось хотів і зібрав там, ну, м'яко говоря, своїх. Ті, які хочуть топтати, розстрілювати цей парк. Та чимало ментов, які у мисливських господарствах інструктують на відкриттях охоти, як треба розстрілювати птицю прямо на водойомі, який знаходиться в заповіднику чи що. Ну вони ж є такі, вони ж розказують їм, що. Ружьо постав, іди, скажи, знайшов, чорті й що. Я не знаю, це пройде час, це потрібно буде після наших мух і всіх оцих губернських, біленьких, там яких угодно посадових осіб, ви представляєте, у мене таке враження складається, що следуюча каденція депутатів буде полгода або год тільки затирати хвости, вертати все назад. Ну хіба ж можна так бульдозерячити? Ну будемо тепер ми в тихому режимі те, що ми домовлялися з вами раніше, будемо робити, так? І будемо робити. Хай про це знають як можна більше на Україні, хай допомагають усі підряд. А особливо дирижеру і заказчику, вдохновителю цих ідей, я думаю, що тут ми на полпуті к успіху, тому що Запад він такий інертний, поки підніметься. Ну я вірю в те, що ми непременно прийдемо і пальцем покажемо. От тут воно є. І вони знайдуть все те, що треба. Потім хай пищать, хто угодно. Хай біжить і оре, що я і з Кармазиним, другий там, і Пересям, і де угодно. Оце така справа. Оце вам природно-заповідна новина.
Так що бажаю, будемо про найкраще думати. Дякую.